Вітаю, свою роботу в ефірі «Сьомого» для вас розпочинає Анна Полякова. За кілька хвилин моя колега Світлана Пензева з гостями поговорять про те, що Одеса посіла 19-те місце за доходами міськбюджету на душу населення. Свідчить це про добробут чи навпаки? О 18-й дивіться інтерв'ю з Йосипом Бронзом. Зазначу, що президент України відзначив одеського адвоката, голову Ради адвокатів Одеської області високою державною нагородою орденом за заслуги першого ступеня. І о 19-й до нас на інтерв'ю завітає Олег Філімонов. Як стало відомо вчора на з'їзді партії «Слуги народу», відтепер він офіційно кандидат на посаду міського очільника Одеси. Якщо маєте питання, обов'язково телефонуйте. І одразу після інтерв'ю на вас чекає традиційний для вівторка проєкт «Одеса мрії». Ну і зараз ми переходимо до такої теми. Сьогодні під час шкільної лінійки учні деяких шкіл отримали брендовані пакети від депутатів. Чи є це агітацією? Якщо так, то чи не є це порушенням закону? Про це і, власне, про правила гри на виборах будемо розбиратися з Анастасією Матвієнко, координаторкою спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» в Одеській області. Анастасія, вітаю вас. Вітаю. Давайте одразу резюмуємо. Ось ця картина, яку ми бачимо, чи можна назвати її напряму агітацією? Взагалі цю картинку, на жаль, ніколи не можна буде назвати прямо передвиборчу агітацію, незалежно від сроку, коли вона відбуватиметься. Трошки важливо, на мій погляд, пояснити нашим глядачам поняття. Передвиборча агітація взагалі відбувається виключно в рамках виборчого процесу, і саме коли вже зареєстровані кандидати, чи то кандидати в депутати, чи то кандидати на посаду міського голови. Процес висування кандидатів у нас лише розпочнеться 15 вересня. І далі вже партії або самі кандидати на посаду міських голів, якщо вони будуть саме висуватися, будуть реєструватись в комісіях, і лише на наступний день офіційно розпочинається передвиборча агітація. Це важливо взагалі для розуміння, для того, щоб надалі можна було ідентифікувати, чи ось така діяльність має ознаки якихось порушень правил ведення агітації. Друге, стосовно конкретно цього пакету. Тут важливо зазначити, що, як ви бачите, очевидно, багато людей дійсно можуть ідентифікувати таку діяльність безпосередньо як пов'язану з виборами. Але справа в тому, що в рамках виборчого кодексу, от в рамках виборчого процесу, який почнеться лише 5 вересня, цю продукцію не можна буде назвати напряму агітацією. І важливо також розуміти, що і рекламою політичної партії в даному випадку назвати також не можна буде. Якщо ми проведемо аналогію з тим, що розміщено зараз на носіях зовнішньої реклами в місті, і багато з'явилось такої реклами, це за визначенням закону про рекламу є політичною рекламою. Тобто все, що спрямовано на просування, популяризацію якоїсь політичної сили. Важливо також розуміти, що визначення політичної реклами окремої особи без прив'язки до політичної партії також зараз немає. Тобто тут також є певні складнощі. В даному конкретному випадку ми можемо розібрати ось це візуальне зображення по складових. Там є герб міста. Там зазначено, що це пакет, очевидно, від кого написано на пакеті? Від депутата Одеської міської ради. Чи є передача таких пакетів, які ми не можемо назвати прямо передвиборчою агітацією? Пакети з натяком. Знаєте, чи давайте можемо так взагалі це називати, якщо він подається як такий, що пов'язаний з депутатською діяльністю, то нам потрібно розбиратись, чи є в повноваженнях, в обов'язках депутатів місцевих рад присутність на офіційних і неофіційних заходах, які відбуваються в навчальних закладах для учнів начальних закладів. Анастасія, в мене навіть інше питання. Була заборона на присутність певних посадових осіб на таких заходах? Ну, дивіться, тут можна насправді піти навіть ширше. Міністерство освіти України давало ще в попередній виборчій кампанії роз'яснення чіткі, що політична діяльність не має відбуватися в навчальних закладах. І це визначено чітко законом про освіту. Але тут ми можемо бачити певні такі, напевно, маніпулятивні наміри, оскільки
по букві закона. Ми розуміємо, що нам важко це ідентифікувати як якесь порушення. По змісту того, що відбувається, очевидно, що присутні розуміють, для чого така активність, навіщо тут знаходиться депутат. І тут, власне, ну, скоріш за все, ми можемо говорити скоріше про якийсь морально-етичний кодекс і взагалі про етику ведення депутатської діяльності. Тому що, я ще раз підкреслю, наша організація в тому числі і займається тим, що просуває підзвітність обраних осіб і місцевих депутатів, але конкретно такі від діяльності не відносяться до виконання повноважень місцевого депутата. І тому хотілося би звернути увагу в першу чергу дорослих. Тому що ну, ми розуміємо, що фактично все ж таки така діяльність спрямована, звісно, що не на дітей, а на їх батьків. Звернути увагу на те, що ну, сприймати таку діяльність крізь пальці, як мінімум. Якщо ви знаходитесь на такому заході і ви дійсно вважаєте, що там є ознаки політичної діяльності, неважливо агітації, неважливо, чи є там прямі якісь заклики голосувати за когось або не голосувати. Просто якісь ознаки політичної діяльності. Як мінімум повідомляти в департаменти освіти місцеві, які мають здійснювати нагляд за дотриманням учбового процесу, за дотриманням загальних стандартів надання середньої освіти в цих закладах, і в тому числі і того, що відбувається ось на таких святах. Мені б також хотілося закликати педагогічні колективи, які, на жаль, за історією виборчих процесів дуже часто опиняються якраз, ну, я б не сказала, що між двох вогнів, тому що далеко не завжди педагогічні колективи примушують приймати участь в такій діяльності. Звернути увагу на те, що надання освіти має відбуватись окремо від політичної діяльності. Будь-які заходи, які пов'язані з освітою, чи це навчальний процес, чи це якісь батьківські збори, мають відбуватись чи без депутатів місцевих рад, без політичних партій, без потенційних кандидатів. Педагогічні працівники в будь-якому випадку не мають на таких заходах права просувати якихось конкретних особистостей на виборах. Якщо нам буде ставати відомо конкретно про такі події, вже коли будуть зареєстровані кандидати, ми будемо звертати увагу також, що ця діяльність вже є прямим порушенням і, відповідно, належним чином реагувати. Але все ж таки, ще раз би хотіла, щоб свідомими були також самі виборці, щоб свідомими були педагогічні колективи і звертали увагу на такі елементи. Батьки, якщо їм стає відомо, ще раз звертались би до, як мінімум, департаментів освіти або до керівників шкіл, якщо це неефективно, то рухатись вище. А ще раз педагогічні колективи утримуватись від участі в рамках своєї професійної діяльності в агітації будь-якого виду чи просуванні політичних партій за межами виборчого процесу. Звичайно, що вдома, в себе на дивані з друзями або навіть серед жителів свого будинку кожна людина, незалежно від її професійної діяльності, вільна як агітувати, так і просто популяризувати. Анастасія, щодо будинків, власне, не можна скористатися можливістю, не запитати. Ви знаєте, зараз інтернетом ширяться фото, де вже ось ці пакунки на дверях висять. І ми кожного разу сміємося з цього, посміхаємося, із гречки, тощо, але із року в рік, як бачимо зараз, ситуація не змінилась. Так, ну зараз ці пакети, це знову ж таки, якщо я не помиляюсь, ми говоримо про звіт одеського міського голови, не завжди йдеться на якому про міститься також надпис «Тим не менш довіряй ділам», оформлений в стилістиці і саме такий, як візуально подається партія «Довіряй ділам». Ну, в самі поширені продукції друковані немає ніякого криміналу, але ось тут також є певна складність, тому що на поточному етапі нам вже важко ідентифікувати, чи це матеріали офіційної посадової особи,
або ж це матеріали потенційного кандидата або лідера, навіть не формального, але лідера політичної партії. І тут нас цікавить декілька моментів. Звичайно, що коли розпочнеться виборчий процес, нас буде цікавити все ж таки чітке розмежування з початку реєстрації кандидата. І важливо, щоб кандидат відділяв свої функції по виконанню повноважень по управлінню містом від кандидатської активності. Добрим знаком і стандартом було, якби міський голова на період ведення виборчої кампанії пішов у відпустку і взагалі не виконував свої посадові обов'язки на цей час, а призначив відповідних відповідальних. Так? Але ж це мало ймовірно і, мабуть, в нашому випадку взагалі неймовірно. Ну, ми не знаємо, але принаймні можемо говорити про те, як пропонуємо. Би було добре, щоб було. Правда? Ми пропонуємо нашому міському очільнику так, власне, і по-друге, для міського голови було важливо також не використовувати весь той ресурс, який був накопичений за 5 років на цій посаді з попередніх виборів, в своїй агітаційній активності, про що йде мова? Коли, знову ж таки, ми будемо спостерігати, можливо, якісь випадки, коли щось, наприклад, побудоване за кошти міського бюджету, буде видаватися як заслуга, але заслуга кандидата, а не містян, які заплатили гроші в бюджет, а орган місцевого самоврядування завдяки реформі фінансової децентралізації отримав більші можливості в бюджеті. Тобто буде, знову ж таки, порушуватись оця в'язка між посадовою особою та кандидатом. В нас є певні складнощі в новому навіть виборчому кодексі щодо якраз ось цих елементів, які ми під час вже виборчої кампанії називаємо зловживанням адміністративним ресурсом. Тому що певні частини в нас визначені чітко, але в нас наразі в чинному законодавстві не вистачає запобіжників щодо деяких видів зловживань, для того, щоб забезпечити під час виборчого процесу рівність конкуренції між кандидатами. Тому що коли ми говоримо про зловживання адміністративними ресурсами, це в першу чергу стосується саме того, наскільки рівноцінна можлива конкуренція між кандидатами. На простому, сподіваюсь, прикладі, не прикладі, а просте пояснення, чому зловживання адміністративним ресурсом – це погано для виборчого процесу в цілому. Тому що кандидат, який не перебуває на посаді в цей період, не має тих же можливостей переконувати це вже свій електорат, так, переконувати свій електорат на цих умовах. Відповідно, виборча кампанія має вестись все ж таки на якихось ідеях і без прив'язки того, що відбувалось в рамках управлінських функцій. Так, з міськими головами, з депутатами тут ще можна говорити про те, що їх же обирали люди, да? І, відповідно, вони таким чином їм дають звіт. Ну, це вже такі більш, скажімо так, концептуальні дискусії на цю тему. Але я зверну увагу, що життя не лише в Одесі йде, да? І в виборах, очевидно, що будуть приймати і посадові особи, які були не обраними, а призначені. Наприклад, голови райадміністрації, та? Наприклад, ці ж самі заступники якихось відомих міських голів, яких також ніхто не обирав. Там же ми чітко говоримо про те, що ось цей ресурс – бюджети, кадри, можливо, медіа, які пов'язані з органами місцевого самоврядування, регуляторні функції на місцевому рівні, як то розміщення реклами, чи там правила благоустрою, ці всі речі, вони є лише у тих кандидатів, які наразі знаходяться при владі або мають вплив на прийняття владних повноважень. І коли це використовується в виборчій кампанії, це все ж таки заважає нормальному, вільному, конкурентному середовищу для всіх кандидатів. Ну, ми тут насправді вже говоримо про високі матерії, про стандарти проведення виборів, але принаймні, коли почнеться виборчий процес, як мінімум виборчий кодекс містить вимогу до кандидатів, які перебувають на посадах, загально відмежовувати цю діяльність від своєї агітаційної діяльності, це по-перше. По-друге, містить заборону використовувати будь-які офіційні заходи, наради, збори трудових колективів, також для агітаційних заходів. Як мінімум, ось такі мінімальні речі є. Окрім того, є загальні вимоги до
державної служби чи до служби в органах місцевого самоврядування, які також все ж таки вказують на потребу розмежовування політичної діяльності і управлінських функцій державних чи місцевого самоврядування. Анастасія, я дуже сподіваюся, що все буде відбуватися так, як ви кажете. Хотілося. Доброчесно, добропорядно, тому що ось ці вибори, мабуть, вони будуть також визначальними і для долі нашого міста. І ось та конкуренція, про яку ви кажете, вона дійсно дуже необхідна. Здорова конкуренція, а не тоді, коли деякі партії використовують певні хитрощі для того, аби свій електорат якось ще більш задобрити перед виборами. Хочеться, аби наші політики працювали. Дякую вам. Я нагадаю, ми поспілкувалися з Анастасією Матвієнко, координаторкою спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» в Одеській області. І вже зараз я готова передавати слово своїй колезі Світлана Пензова у сусідній студії. Світлана, вітаю тебе. В мене до тебе таке питання. Я думаю, що ти чула, що ми обговорювали ситуацію, яка склалася сьогодні в деяких школах. Там діти отримали певні пакунки. Все начебто добре, так? Але там певна є адресація до тих ще інших депутатів, представників місцевої влади. І дуже-дуже схоже на агітацію. Хоча вже Анастасія нам пояснила, що напряму зазначити, що це політична агітація, не можна. Тим не менше, ну, морально ми розуміємо, що, скоріш за все, воно так і є. Чи мають, на твою думку, взагалі політики приймати участь у таких заходах? Навіщо депутати міськради приходять на лінійки шкільні? Вітаю тебе, Аню, і мої вітання глядачам 7-го каналу. Думаю, що це право і вибір кожного особисто депутата, чи долучатися до такого процесу, але знаємо досвід, що не гребують таким і використовують і символіку міста офіційну, так, кольори нашого прапору міського, ну і знаємо, яка це символіка, вірніше, символіка якої партії. Тут ще запитання до тих, хто бере такі подаруночки, чи, ну, якби тобі такий пакет дали, так, твоїй дитині, ти б взяла чи ні? Ні, я не взяла б такий пакунок. Тут в тебе питання до, можливо, викладачів, до дирекції школи, які, можливо, в певному обсязі дали добро на це. Але ж ми розуміємо, що школа, департамент освіти, міськрада – це дуже пов'язані, власне, структури. Чи не гадаєш ти, що, можливо, є навіть тиск на вчителів? Думаю, що він був, є і, на жаль, буде. Знаємо, що є певна ієрархія, і простий вчитель, ну, він не дуже такий вільний у власних діях. На жаль, це так. І ще один такий момент, що все ж найстрашніше – цьому, що порушення як такового немає, адже ще не стартувала офіційна передвиборча кампанія, тож, власне, це просто добровільна роздача, беріть або не беріть. Ваш вибір. Виборча кампанія ще не стартувала, а пакунки на дверях наших містян вже висять з гречкою чи то ні. Не будемо стверджувати, є різні набори, так би мовити. Як я зауважила, ми посміхаємося кожного разу з цього, але раз за разом ситуація повторюється, і це вже дійсно виглядає, ну, просто комічно. Так, просто сюрреалістично. Згадуються вчорашні світлини із пакуночком з медичними масками від Левона Нікогосяна, директора КП «Одесфарм». Раніше вони за такі баснословні ціни продавалися, зараз трохи менше, але все ж таки маска дещо вартує. А ось вам безкоштовний подаруночок від очільника КП «Одесфарм». Ти знаєш, це вже про якусь навіть зухвалість. Я думаю, що зовсім скоро ми поринемо в саме виборчий процес, і думаю, що все ж таки, на жаль, але нас будуть дивувати і в негативному сенсі наші деякі політики. Вони вже почали це робити, навіть попри те, що старт ще не відбувся виборчої кампанії. Але ж щодо нашого міста, наскільки воно успішне, знаю, що будеш ти розповідати, тож тобі слово.